Друзі, привіт! Перед початком відео хочу порекомендувати сайт Snig.info. На сайті Snig.info ви завжди знайдете корисну інформацію про зимовий лижний курорт. Отже, на одному сайті зібрані всі курорти зі всієї України. Це єдиний сайт, аналогу більше нема. Отже, заходимо на сайт Snig.info, читаємо коментарі, їдемо на курорт, відпочиваємо, пізніше приїжджаємо, лишаємо свої відгуки, запитуємо і ділимося, критикуємо все, що хочемо, те і пишемо. Основне, не матюкаємося. Отже, ссилочка в описі під відео. Ну, ви знаєте, що робити. А тепер поїхали дивитися відео. Поїхали! Зараз би збило мене. Це війний рокер, то вони круть нормально. І так, спустя 2 роки ми знову зустрілися на Тростяні. Які твої враження? Ну, Ксюха, давай, розказуй так.
Нет слов! Да, тільки що ми, де ми тільки що були на найчорнішій трасі, яка може бути, то є південь під кріслом. Да, я скажу, а Тарас говорить, я вам щось говорить, покажу, ребята, а фігня буде. Сказка! Сказка по-тарасянськи. Я говорю, ну поїхали! Не, ну сказка була, брат. Така сказка, он вся в снігу. Трошки бы... Андрюха, ну що ти скажеш? Нічого. Всем привет! Да. Меня зовут Андрей. Ну, Тарас показал нам самые неймовірні траси. Каже, ще чуть-чуть, а я дивлюся. Ні, ну 2 роки ви професіоналами станете. Головне, що ми не знали. А я дивлюся ще чуть-чуть і капець. Да, ми стоїмо на закінченні траси. Так. Південна траса, це під кріслом. Ви сьогодні пройшли, можна сказати, бойове хрещення початківців. Ви молодці. 2 роки тому ви тільки стали на лижі. Сьогодні ви вже катнулися по південному склоні. Так що, успіхів вам. Спасибо, Тарас. Молодец! Давай, Ксюха, следующее! Поворот! Ох! И что, не впадешь? Ах, молодец! Ну, чекай!